4 квартири для дітей, позбавлених батьківського піклування, та сиріт придбали у Кам'янському коштом державної субвенції. Житло відремонтоване і в ньому є все, щоб заселятися і жити, кажуть у міськраді. Всі діти засілені, квартири ми купили, ну, хороші, меблірувані, з технікою. Да, всі трьохкімнатні квартири з автономним опаленням. На сьогодні в черзі на отримання житла 55 дітей віком від 16 до 23 років. Щоб забезпечити їх квартирами, необхідно майже 27 мільйонів гривень. Є також у Кам'янському потреба звести ще один груповий будинок та будинок сімейного типу. На засіданні спеціальної комісії фахівці сформували перелік пропозицій щодо вирішення нагальних квартирних питань і направили їх на розгляд до комісії обласної. Ми будемо просити, будемо намагатись побудувати їм приватний будинок для створення дитячого будинку сімейного типу. Малий груповий дитячий будинок зараз будують на лівому березі міста. Там діти житимуть під наглядом педагогів та психологів і виховуватимуться в умовах максимально наближених до родинних. Усі роботи на об'єкті планують завершити до кінця року. П'ятий мікрорайон між вулицями Бульвар Незалежності та Дружби народів. Будується цей малий будинок, це дуже близько до 25-ї школи, до двох садочків. Садочки на 4-му районі знаходиться, 44-та школа також поруч, дуже зручне місце. Нині у Кам'янському 20 прийомних родин та 15 дитячих будинків сімейного типу. Загалом у них виховуються 600 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Вікторія Вахрушина, Альона В'єтрова, Мальвіна Карапиш, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий».